Арцких. Что? Пленка мотает. У нас? Да. Что мы? Начинаем? Да. Хорошо что-то, да? Короче, я думаю, да, у нас там мало чудес. Добре, йоу. Sup, guys. Мы будем, как и обещали. Давай еще раз. Sup, guys. Почему к ней дивимся просто? Sup, guys. Здорово. Дубль три. Привіт. Йо. Ми, як і обіцяли, будемо сьогодні... Ми будемо сьогодні. Це якийсь бред, чувак. Що вам говорити? Йо. Прибиральник in the house, bitch. Так. Привіт. Як обіцяла, сьогодні субота. Уже без 15:09, але ми... Та п'ясниця. Я казав, я обіцяв, що в суботу ми виложимо. Так, він обіцяв. І так, призи вже на руках у нас. Серйозно? Так, я хотів просто, щоб... Чого я ждав, бо ви зрозумієте з розмов конкурсу. І так, подивимося, що у нас за призи. Така невеличка коробочка. Там... Стікер, спідфайр. Не пали, бо це я не хотів їм давати, це собі оставити. Так. Але це не приз. Так, почнемо з маленького. Носки Baker, скейтбордс. Червоні з чорним. Це буде три переможці. Це от одному із третє місце, так скажемо. І такі самі носки, тільки в білих тонах. Baker, скейтбордс. Такі вони. Пачечки досить непогані, такі цікаві вже, так? Як тобі? Та нічого, якщо я буду теж участвувати. Можеш, так. Ви зробити репост. І... Перше місце, тобто, як там правильно, ми зараз определимося як. Коротше, колеса, план Б. Колеса. 50 мм, так? Да? Нормально. Може, якось маленькі, то, ну, на халяву уксус сладкий буде кататися на маленьких. Вот. Колеса, поліфан. Супер. Всі призи супер. Якість. Як ми будемо розігрувати, коротше? Наверно, а, що треба зробити? Підписатись на YouTube-канал наш. Підписатися на паблік ВКонтакті. Так. І викинути відео з уборкою. Ні, відео не треба покажуть. Відео не треба, це шутка. І рандомно будемо вибирати, так? Ні, просто виберемо так. Отак. Ага. Вадзигарь. Виграв колеса. Рандомно ми виберемо. Тоді хто перший випаде, получає колеса, так? Та ні, ми просто думаємо. Візьмемо список і з сайта рендом бла-бла-бла. Теж кажу. Виберемо число або ну, якось так. Ну, то перший, хто випаде, типу в першому в цьому рандомі, хто випаде перший, той получає кольоса, так? Да? А вже потім другий получає носки і третій теж носки, правильно? Так. Ти три рази ми крутимо. Ну, дивимося, спочатку крутимо, дивимося, чи були соблюдені всі правила. Ну, репост на записі цього, що буде з відео, репост треба буде зробити. Ну, ми там продублюємо ще текстом. Вот. І що? А, ну потім, коротше, ми просто напишемо вам, щоб ви скинули скрін, типа, що ви підписали. Ну, кнопочка ця в Ютубі, знаєте, наш канал, і, типа, галочка, що ви підписались. І все. І ще, що я хотів, щоб призи були на руках, коли ми будемо об'являти про цей розіграш. Бо ми. Я хочу зробити такі умови. Конкурс буде дві неділі, так? Хай буде дві неділі, так? Хай буде дві неділі. Дві неділі і. Але якщо. Як тільки набереться 1000 підписників на в пабліку. Нормально ти загнав. Ну, вдруг. Якщо вони раніше наберуть 1000, ми одразу розіграємо. Тобто, як тільки 1000 наступить, ми розіграємо. Якщо ви просто раніше, ніж дві неділі, за неділю там, або мало ли, за пару днів набереться 1000. Все, ми одразу розіграємо ці призи. Тобто, не ждемо до кінця. Зараз у нас 22 підписника. Серйозно? А 20, на каналі 23. Чуваки, ми реально... Було 10. Ми хочемо вам от якось, ну, подякувати за те, що реально от наш перший відос з Тернополя набрав більше 1000 переглядів. От, в принципі, в честь цього ми і зробили цей конкурс, бо якби 1000 переглядів нас надихнуло, що, блін, реально класно. Спасибо вам. Звону привіт. І, короче, от ми робимо такий розіграш. Все. А, я ще пару стікерів буду. Щоб не цей WhatsApp. WhatsApp.
Хто користує це приложення WhatsApp, буде сам раз. Так, окей. А ми зараз йдемо ще кататись. Да. Нас тут дощ, але ми ж побрали спот, на якому можемо якраз, і плюс там ще деякі, ми будемо зараз катати. Чого? Я в шапці, бо тому що в мене голова дуже грязна. Іде камінада, я, кстати, зламав деку, пацани. Якщо хтось продає 8,5, там БУшну чи ще якось, типу, то пишіть в ЛС, там я візьму, навірно. Що 8,25 тобі вже не кафі, так? Да? Я не люблю, 8,5 поїдеш. Мені треба бігом деку. Бігом прям, секунда туди, секунда назад. Давай. Давай.